Економічний факультет Чернівецького національного університету відсвяткував своє 50-річчя. З цієї нагоди відбулось багато заходів. Зокрема, у внутрішньому дворику 14-го корпусу університету, де знаходиться факультет, відкрили стелу, виготовлену з металу, за проєктом студентки факультету Христини Махніцької, як символ успішності, довговічності та сучасності економфаку. Також закупали символічну капсулу із посланням-зверненням до майбутніх студентів економічного факультету. Доповненням, яскравим акцентом встановлення меморіалу є закопування капсули часу, в якій студенти і викладачі нашого факультету прописали свої побажання, так звану програму на процвітання і розвиток. Кожен бажаючий зміг долучитися для того, аби додати одну фразу, навіть одне слово побажання факультету. Це були як студенти, так і викладачі нашого факультету. І кожен дав свій посил у майбутнє. І як, мабуть, в далекому 1971 році, я не знаю, планували ті, хто засновував факультет, як він буде розвиватися, бачили його розвиток в певному сенсі, так і ми вбачаємо розвиток на майбутніх 50 років. Тому я дуже сподіваюся, що всі ті побажання, які лягли в капсулу часу, що вони обов'язково збудуться, і наступні 50 років будуть для факультету успішними, і факультет буде процвітати, буде готувати тих випускників, які будуть працювати в економіці України, бо на сьогодні це є надзвичайно важливо. А ще тут же у внутрішньому дворику було висаджено алею, на якій студенти вже мріють розпити пляшечку шампанського. Зусиллями завідувачів кафедр та кращих студентів нашого факультету сьогодні було також висаджено алею. Алею, яка символізує невід'ємний і успішний тандем студентів і викладачів кожної з кафедр. Алея з хвойних дерев, які будуть рости і уособлювати ріст та міць нашого славного економічного факультету. Мені здається, що за останній рік всім так набридло офлайн-навчання, коли ти не відчуваєш контакт один до одного. Це як в маркетингу business to customer, що ти не можеш відчувати клієнта напряму. І ось такі офлайн-заходи, вони навпаки підтримують загальний патріотизм як кафедри, як університету. І ми можемо якось згрупуватись, створити щось нове. І я думаю, що якщо вже карантин закінчиться, пандемія закінчиться, ми будемо приходити сюди, згадувати весь той негатив, який був у 2020 році, радіти тому, що 2021 рік це все змінив. Це все ж таки історична подія, про яку будуть говорити ще не один рік. І, як правильно сказала Ірина Михайлівна, коли випускники будуть закінчувати, вони будуть тут фотографуватись, випивати пляшку шампанського. Кока-коли. Так. І вони можуть сюди приходити і думати про це, згадувати щось свої студентські роки, як було все ж таки класно і круто. Також у Палаці академічному відбулися урочистості з нагоди 50-річчя економічного факультету ЧНУ, якому є чим пишатися. Наука, економічна наука в нас давня, від самого початку заснування університету, Йозеф Шумпетер, ну тут одне прізвище багато про що говорить, і ми знаємо, наскільки це людина зі світовим ім'ям. І надзвичайно важливо, що економічний факультет продовжує традиції, започатковані Шумпетером. Це надзвичайно важливо. На сьогоднішній день це один з найпотужніших факультетів в університеті. Надзвичайно вагомим аргументом є те, що цей факультет дбає про завтрашній день студентів. Що це означає? Що вони знаходять з тих ковдрів, що вони шукають для студентів місце роботи. Тобто це надзвичайно важливо сьогодні поєднання теорії і практики, бо це дуже добре. Ми все намагаємося зробити, щоб дати студентам якісні знання, але їм потрібно і далі успішно просуватися у цьому житті. За час свого існування економічний факультет випустив понад 15 тисяч спеціалістів. Наразі тут навчаються 1500 студентів, яким викладають економічні науки близько сотні викладачів, з яких 14 докторів наук та 72 кандидата. Лариса Сергієва, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».